Вінниця, ти прекрасна щомиті. Як не любити твої затишні вулички, маленькі будиночки і помпезні новобудови? Ми поспішаємо, не помічаємо, як лине час, і лише ти, Вінниця, все така ж привітна. Тобі є кого чекати з довгої дороги. Ти розкриваєш свої обійми новим гостям і перевіреним часом рідним. Ти розквітаєш, милуєшся, збагачуєшся. Кажуть, неможливо жити, не знаючи і не оберігаючи свого минулого. Адже дійсно без цього не існує майбутнього. До Вінниці поспішають помилуватися архітектурою. В ній є особлива історія, і збережена вона в архітектурних пам'ятках, меморіальних дошках. До них ми йдемо, щоб вклонитися мужності, героїзму. На сьогодні на теренах Вінницької області загиблим бійцям присвячена 121 меморіальна дошка. За батьківщину у боях вмирали однаково дорослі і малі. За довгі роки ще не розшукали усіх могил солдатських на землі. Розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі у розмай траві. Могил отих не обминай ніколи, поховані у них для нас живі. Сищиков Микола Сергійович народився 1917 року, був льотчиком, за весну здійснив 241 бойовий виліт, помер 2012 року, проживши гарне життя героя та патріота. Вдячні жителі міста отримують історичну пам'ятку, згадку про справжнього мужнього героя. У вигляді меморіальної дошки, яку закрито 7 травня 2013 року, ми вважаємо своїм обов'язком і честю вшанувати пам'ять людини, яка захищала наше мирне небо в роки Другої світової війни. Прославила місто Вінницю на багато століть вперед. Пишаємось личним подвигом своїм героям. Запалюємо вогонь за те, що пам'ятаємо. І зима не зима, і війна не війна. Назбирала смертей, як зерно на жнива. Натрусила нам сліз, мов травневим дощем. Для війни це каприз. І вона хоче ще. І відважні доньки, і найкращі синів від'їжджають на схід у обійми війни. У обіймах зими, там, де грім канонад, кожен іншому ворог, кожен кожному брат. І війна не війна, закінчились слова, і країна німа, та жива ще, жива. Ще один герой, ще один льотчик. Дмитро Олександрович Майборода. Народився 1980 року. Командир літака. Герой України виконав 35 бойових вильотів. Фатальним для юнака став, здавалося б, звичайний день. 14 липня 2014 року літак, яким керував Дмитро Майборода та Константин Могилко, був підбитий вражою ракетою та спалахнув жорстоким вогнем. Ціною власного життя вони врятували місто від значної гибелі людей. В безглуздій, неоголошеній війні Україна втратила найкращих та наймужніших синів. 10 квітня 2015 року на стіні школи номер 26, випускником якої був Дмитро Майборода, встановили меморіальну дошку. Відкривши меморіальну дошку нашому герою-авіатору, ми вшановуємо світлу пам'ять всіх, хто віддав життя за свій народ і батьківщину, за нас і з вами. Герої Вінниці живуть у пам'яті вдячного народу. Вони поряд з нами у назвах шкіл, у бюстах і пам'ятниках, меморіальних дошках та літаках. Ще кілька десятків років назад у місті з'явилися перші дошки слави героям Другої світової війни. І ніхто б не міг уявити, що підступна війна чекатиме наше сьогодення. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Мирне небо боронять найвідважніші. Їх ми славимо, до них прокладаємо доріжку, аби пам'ятати, завдяки чому маємо можливість радіти кожному новому дню. Меморіальні дошки – не просто прикраса будівель чи міста. Вони гірким болем відкликаються у кожному серці жителя Вінниці.
Вони, мов мальви, які проростаються як пам'ять про величний подвиг. Майбутнє України в дітях. Історія України в ось таких пам'ятках. Бережімо історію Вінниці, бо ми її творці.